Планета кіно. Це щось. Знаєте відчуття, що ви робите саме те, для чого народились? Коли всередині вас усе рухається в гармонії з усесвітом. І я не знаю. Але ж надія не вмирає. Будь ласка, помахай мамі, інакше вона зненавидить мене ще більше. Ти нібито казав, що робота адвокатом знищить твою душу. Знищила. Я керую бізнесом, і зараз моє завдання – охороняти журналістку у Балдонії. Віва Балдонія! Ні. Разовий підробіток. Ні, ні і ні. Що за журналістка? Тож я залишаю свою посаду. Не цікаво. 20 штук зацікавлять. Вітаємо у Балдонії! Президенте Венегаса дуже рада знайомству. Треба зробити селфі. Схвалюєте? Так. Воно гарне. Чудово. Біса тут сталося. Це все ваш особистий охоронець. Він герой? Я з президентом країни, в якій переворот – це матеріал всього життя. Для матеріалу всього життя вижити треба. Дарма ми приїхали. Ходімо. Не можна його кидати. Біжіть! Що? Чекайте! Я виконую свою роботу. Допомогти? Що? Нічого. Досі хочете цей репортаж? Усе менше, якщо чесно. Ось Венегас! Вперед за Балдонію! Ей, зараз не час для коучингу! О, я вражений, містер Петіт. Зовсім не Петіт. Фрілансер. Скажіть, що зняли це. Чекайте!